Друзі, перед вами Mitsubishi, його величність. Mitsubishi Pajero Sport самої останньої генерації з фейсліфтингом і в самій максимальній комплектації. Скажу так, що перший раз я з Pajero Sport познайомився ще в далекому 2000 році, коли вирішив стати мисливцем і підбирав для себе саме такий позашляховик, який буде добре себе відчувати на полюванні, але не буде дуже і дуже дорогим. Тоді ця приставка «Спорт», я скажу так, для мене була, як, напевно, враження таке, коли випустили б сумоїста на якусь марафонську дистанцію. Тобто він далеко був не спортивний. У мене була версія 3-літровим бензиновим двигуном, бо тоді дизельний двигун був 2,5 об'ємом і видавав 100 кінських сил з крутним моментом 240 наноньютонів. Це був атмосферний дизель, тобто машина була овочем. Тому мій вибір тоді зупинився саме на бензиновій версії. Непогано бігав, скажу так, що на полюванні, на бездоріжжі я не мав жодного клопоту. Ну, а цей красень, ви бачите, пройшов, напевно, вже ліпосакцію, став дуже витонченим. Колеса вразили мене одразу, тобто 18 диски, дуже широка гума. Перші 100 кілометрів ми вже на ньому подолали, і він дуже гарно себе показує на трасі. Скажу так, що бездоріжжя, впевнений, в нього буде все дуже і дуже чудово. Це рамний позашляховик з повним набором всіх атрибутів. Маємо всі блокировки диференціалів, понижуючі ряди, тобто дуже і дуже оснащення потужне. Ну і він іде з часом на сьогоднішній день. Маємо не тільки безключовий доступ, а ще маємо і адаптивний круїз-контроль, який ми вже змогли включити і відчути його переваги. Тобто дійсно цікава модель. І саме головне, друзі, ця машина вартує як класичний кросовер на сьогоднішній день. Тобто ті, хто все ж таки їдуть на полювання, хто дружить з природою, хто тягає човни, хто їде на риболовлю. Ну, скажу так, що дуже і дуже достойний варіант. 28 років цій моделі. Я скажу так, що колись я думав, що вона зійде з ринку, тому що себе вже жила. А бачите, зовсім ні, вона є, вона присутня. Знаю, що чи в цьому, чи в наступному році буде наступне оновлення. Але відчуття від машини у мене дуже і дуже позитивні. Зовні ви вже побачили цю машину, ну а всередині вона теж дуже і дуже гарно виглядає. Бачимо таке мультифункціональне кермо, на ньому стільки налаштувань, що я, друзі, ще поки не розібрався. 8-дюймовий цифровий дисплей. Бачимо поєднання темно-вишневої шкіри з чорною шкірою, стьогана шкіра. Бачимо Super Select, автохолд, парковка, все електронне, все працює. На дотик всі клавіші дуже і дуже тактильно відчуваються. Ну, що, до речі, дуже часто мені не вистачало в більших продвинутих моделях.
Клімат-контроль двозоновий. Маємо, до речі, що дуже і дуже гарно, розетку стандартну на 150 Вт. Тобто, хто подорожує з холодильником чи треба зарядити якусь техніку, зовсім немає ніяких проблем. Ну і Apple CarPlay, який буде завжди в нагоді. Під кермом піски, як на спортивній машині. Ну от, проїхавши 100 кілометрів, у мене не було бажання ними користуватись. Але 8-ступенева коробка ASEAN веде себе дуже і дуже чудово. Ну, а завтра будуть випробування на бездоріжжя. Завтра буде випуск тварин в дику природу, ПАВ Подоляка, Полтавщина. Робить нам велике-велике свято. І наш Mitsubishi зможе показати себе у всій красі. Доброго дня, шановні глядачі. Полтавщина, Миргородський район, екопарк Попівка. І саме сьогодні з вами ми тут проведемо декілька дуже і дуже цікавих годин. Поруч зі мною ви все знаєте цього кремезного чоловіка. Це Роман Ступчук, дуже потужний мисливознавець, напевно, один з кращих в нашій країні. Бачили його багато разів на охоті. Полювали разом, Рома, дійсно, напевно, Рівненщина трішечки втратила від того, що ти переїхав на Полтавщину. Але Полтавщина в твоєму обличчі знайшла суперпрофесіонала. Але все по порядку. Екопарк Попівка. 1000 гектарів. Парк зовсім новий. Які цілі і завдачі? Які тут тваринки знаходяться? Що, окрім того, що можна приїхати і насолоджуватися такою красою, це майже, ну, скажімо так, це дикі тварини, це не контактний парк. Але все ж таки відчути велич природи, приїхавши і насолодитись, можна тут, саме в екопарку Попівка. Окрема подяка Олександру Федоровичу Подоляку, це власник, це людина, яка дійсно не на словах, а на ділі переймається живою природою, твариною. Тобто майже всі тварини, які тут знаходяться, а їх дійсно знаходяться тут дуже-дуже багато, вони завезені всі з-за кордону. Ну, більшості своїх, так. Да. Так, Рома, ну давай по порядку. Екопарк, коли заснував? Ну, взагалі-то він як такий екопарк став десь рік тому. Він не планувалось тут, якби екопарку. Трошки екскурс в історію. У нас об'єднання мисливських господарств Фенікс Хантер, яке зараз нараховує десь до 100 тисяч гектарів угідь на сьогоднішній день. Було прийнято нашими ще 5 років власниками програма 5 років тому по відтворенню копитних, і щоб швидко відтворити поголів'я копитних тварин на цій величезній площі, потрібен був розплідник диких тварин, копитних саме тут. З-за кордону експорт – це хорошо, але це сьогодні він є, завтра його нема, і в таких великих кількостях це все ж таки затратно. Ну, кошти великі дуже. Да, тобто потрібен був такий саме створення такого осередку відтворення копитних тварин, з якого вже буде розселятися по всіх мисливських господарствах, не тільки наших, а й взагалі там всієї України, всіх бажаючих там можуть там придбати за кошти, за готівку там, чи різними формами перерахунку
поголів'я собі там мисливське господарство і таким чином відтворити не тільки там фауну Полтавської області, а й, можливо, частково і на теренах всієї України. Тому і створювався цей комплекс в першу чергу для відтворення. Коли там тут були карантинні вольєри, коли привозили звірі з-за кордону на перетримку для карантину, і вже потім розселялися. А потім він переріс, ця ідея переросла в трошки більший масштаб. Якщо він раніше тут нараховував всього-навсього 21 гектар, один вольєр був ізначально, то зараз це вже цілий комплекс вольєрів, і загальна площа цього комплексу вольєрів становить там під 1000 гектар, 900 там з копійками, майже 1000 гектарів, якщо округлить, це комплекс вольєрів. Він включає в себе великий вольєр, там 900 гектарів, це там саме для відтворення повністю всіх видів, де будуть тварини перебувати як в стані природної волі. Там, можливо, на майбутнє вже після скасування воєнного часу там будуть проведені і полювання, коли вже полювання в Україні буде відкрито. Але на сьогоднішній день це більше воно для туристів. Комплекс, тут, помімо великого вольєра, є дуже велика кількість маленьких вольєрів. Є багато тварин, які не мисливські, які практично не використовуються в мисливському господарстві, а просто для рекреації, для населення, для дітей. Тут можна побачити десь до 15 видів всяких різних пташок екзотичних, там і різні буйволи, гаяли, тобто борсуки, дикобрази, тобто є різні такі. Тобто і червона книга присутня. Екзотичні різні такі тварини, де можливо навіть просто відпочивати з сім'ями і не тільки там. Бо у нас образ мисливця в Україні все ж таки асоціюється з якимось вбивством. А у нас, як бачите, це окрема тема. Да, мисливці не тільки там переробкою займаються там м'ясопродукції, а й розвивають якимось екологічним вихованням населення і дітей та молоді нашої. Отака воно переросло в таку більш ідею. На сьогоднішній день це вже екопарк Попівка. Вже стартував, він вже повністю відкритий. Тут є відвідувачі, можна кожному бажаючому тут відвідати і отримати якісь послуги там, чи просто подивитися за тваринами. І як я казав, неконтактне, то тут більшість неконтактних, але є частина і контактних. Можна і покормити. Є там різні такі, як в будь-якому зоопарку, є тварини, які там ручні і можна їх покормити. Сьогодні в нас буде, що на сьогодні відбувається? У нас оцей великий вольєр 900 гектарів, він на сьогоднішній день, ми в цьому році завершили вже його будівництво, це був колосальний великий проєкт, там 16 воріт, 16 кілометрів по периметру тільки одної огорожі. Тобто було дуже важко переконати місцеве населення, отримати всі дозволи з тим всім, тому що це величезний проєкт, який так чи інакше створює певним чином напругу серед місцевого населення, тому що ми ж там їздимо, це ліс, домовились з місцевими, що ворота будуть постійно відкриті, вільний доступ населення, ви заїжджайте, без проблем ніяких тут немає. Гриби збирайте, звірів фотографуйте, тобто все на пользу. Це все пішло на це все, щоб переконати ці всі місцеві громади, це вже пішло там не один рік, десь 1,5-2 роки, щоб завершити цей проєкт, і в цьому році ми вже його завершили, це будівництво, і сьогодні в нас буде, скажімо так, зариблення цього вольєра великого, да, вже великим поголів'ям. У нас тут десь до 300 голів оленя плямистого стоїть на цій оленячій фермі. От ми з цієї оленячої ферми вже будемо, так якби напіввільні умови, практично вільну природу випускати тварин. Тобто ми дуже влучно приїхали, ми познайомились не тільки з тими тваринками, які вже живуть тут, ну і побачимо дійсно великий випуск тварин. Дуже-дуже чудово. І погода нам дозволяє сьогодні це все зробити. Так, супер. Щойно ми відкрили ворота нашого маточного вольєра, підсипали під годівельну їжу для приманки поголів'я плямистого оленя. І за день-другий вони вийдуть у вільний ліс нашої рідної Полтавщини.
Матлаш Олександр, директор екопарку Попівка. Ну, екопарк молодий, бачимо, і Сашко у нас теж хлопець молодий, але дуже і дуже завзятий. Пане Олександр, трішечки про сам парк. Сам парк. Заснований парк у 2019 році. Молодий. Почалося з того, що завезли маточне поголів'я оленя плямистого і почали потрішку додавати своє різнообразя диких тварин, а також одомашнених свійських тварин. Зараз наш екопарк налічує вже 40 видів різного біорізноманіття. На території екопарку в загальній кількості знаходиться вже 5000 голів копитних тварин. Ну, ми сьогодні тільки бачили випуск більше, ніж 300 голов оленя. Плямистого, да, так. Незважаючи на це, є поголів'я шляхетного оленя благородного, а також поголів'я лані європейської. І в загальній кількості от і маємо. Ну і буйволи є. Також на території є водяний буйвол, а є бізони. Бізони. Да, дуже чудово. І ну, сьогодні така погода може, що люди не так багато приїздять і спілкуються з тваринами. Так я знаю, що сюди приїздять дуже і дуже багато відвідувачів. Взагалі свої корективи внесла війна у відвідання екопарку. А взагалі в гарну сонячну погоду у нас поток людей постійний, гарний, тваринки всі ручні, з радістю спілкуються з дітками, батьки відпочивають, дітки зайняті, тваринки відволікають. Насолоджуються і нагодовані. Саме так. Так. Ну що ж, а які перспективи екопарку? Я знаю, що 1000 гектарів вже ви маєте. Тварини гарно, дуже доглянуті, тобто біотехнія на вищому рівні. Зима була, до речі, в цьому році м'яка. Зима була м'яка, тварини всі перезимували гарно. Відчуття в них також, самопочуття відмінне. Я думаю, що в цьому році буде прекрасний приплод молодого поголів'я, яке виросте здоровим і поповнить нашу біорізноманітність. Не можу не запитати, а хижак? Все ж таки така чисельність тварин, хоч і в вольєрах, але ми знаємо, що, на жаль, хижака стає все більше, більше і більше. Є випадки, коли хижаки попадають в вольєри і наносять шкоду. Скажімо так, хижак є дійсно, але завдяки єгерській роботі, якісній єгерській роботі, це попадання хижака безпосередньо у вольєр відсікається. Такого ще не було ні разу. За 5 років такого не було. Дуже чудово. Ну що ж, друзі, і я, і директор, всіх вас запрошуємо, хто буде на Полтавщині, будь ласка, завітайте в екопарк, ви отримуєте дійсно справжню насолоду від спілкування з дикими тваринами. Я, користуючись моментом, все ж таки хотів поспілкуватись з паном Романом про проблематику цих років всіх цих мисливських господарств, а їх 3 господарства, увірених вам, 100 тисяч гектарів – це дуже і дуже багато. Пане Романе, з якими викликами ви стикнулись? Ну, в першу чергу, це основний виклик в цей воєнний часи зберегти це все в належному чині, як мінімум, хоча б на тому рівні, але ми ще мудрились його трошки навіть і розвинути. Та не трошки, а ну, як ви бачите. Дуже і дуже потужно. Да. Щоб його зберегти, тому що виклики дуже серйозні, незважаючи на те, що у нас на сьогоднішній день з воєнним станом заборонено в Україні полювання. Взагалі мисливські господарства позбавлені джерел надходжень від своєї прямої діяльності. Тому вони зараз в такому сплячому режимі існують. Якщо взяти там ще наші господарства, які мають там якийсь жировий запас за попередні роки, якийсь перехідний залишок по коштах, ще можуть утримуватися на плаву, там якийсь рік, 2-3, ще плюс якісь розвиватися, то там інші господарства, там якісь там УТМРи, чи там якісь громадські організації, це взагалі там
кардинальні рішення, там, вплоть до скорочення працівників і там, скорочення витрат на охорону і відтворення. Але ж Та і відмовляються від угідь. І взагалі банкротство і розвал мисливського господарства. На сьогоднішній день до чого це призводить? До збільшення кількості випадків сказу на сьогоднішній день. Сказ вже, по факту, і ніхто й не знає, тому що вже ніхто й не може його фактично нормально облікувати, контролювати поголів'я лисиці. По факту тих господарств, які вже не контролюються, мисливські, які вже немає єгерської служби і вони не виходять на роботу, то по факту і обліків провести неможливо там тих хижих і шкідливих тварин, небажаних для мисливського господарства. Тобто проблематика існує на сьогоднішній день, вже частіше і частіше з'являється, навіть в пресі вже просачуються випадки там захворювань людей там, і сказом. Тому є на сьогоднішній день дуже велика проблема відсутності полювання як такого. І навіть якщо там, можливо, є там громадська думка, що це полювання там в військові часи, воно там недопустиме, так мисливським господарствам не треба сам від полювання. Їм треба просто затверджувати ліміт і можливість виїмки свого поголів'я. От у нас велика мисливська ферма, в якій ми випускаємо поголів'я в дику природу, і ми не можемо його вилучити офіційно, по закону не можемо його вилучити. Не можете вести свою діяльність. Так, і навіть зробити, організувати якусь переробку з того самого дикого поголів'я, того самого якусь м'ясну продукцію на армію чи ще на щось ми не можемо зробити, тому що закони таким чином зроблені, що якщо полювання нема, то й нічого нема. То практично мисливське господарство – це одна із галузь нашої економіки, так само, як і рибне господарство, лісове господарство, сільське господарство. Воно у нас просто зупинено на сьогоднішній день. Хоча я, вибачаюсь, хочу нагадати, що в лютому 22-го року саме перше, хто став на захист нашої батьківщини, це були мисливці. Більш ніж 100 тисяч людей взяли зброю, дуже на початку брали навіть свою мисливську зброю, і це був саме великий прошарок підготовлених захисників вітчизни, чим ми їм дуже і дуже дякуємо. Так, багато героїв нашого національного спротиву, саме мисливці, які там на Чернігівщині є герої, які там розірвали його гранатою, які все ж таки зірвався сам разом з загарбниками, з окупантами. Але незважаючи на все, на цю всю заборону і ті всі складнощі, які з воєнним станом на сьогоднішній день, не тільки мисливське господарство, всі галузі економіки на сьогоднішній день в Україні потерпають від цієї агресії російської, ми умудряємося вести мисливське господарство, створені у нас всі біотехкомплекси, в кожному господарстві мінімум по 40 підгодівельних площадок, майданчиків, звірі приходять, ми годуємо, охорона ведеться, тобто розвиток іде, як мінімум ми зберігаємо те, що маємо, розвиваємо для наступних поколінь і для кращої вже України, яка переможе все ж таки. 100%. Ну що ж, Рома, як завжди, дякую. Скажу так, що коли ми познайомилися з Романом, перше, що мені кинулось в очі, це дуже такий, знаєте, завзятий мисливознавець. Я за ним біг колись на номері, він мене вів. Я кажу, це не загон був, пане Роман. Може, ми в загон пішли? Він каже, ні, це на номер. Да. Олександр Федорович Подоляка підбирає дійсно справжніх майстрів своєї справи. Да. Люди, вони професіонали. І ми бачимо, що руками цих професіоналів робиться отакі чуда світу. Рома, дякую. Дякуємо вам, що ви нас підтримуєте на протязі багатьох років. Да. Ну, а ми ще маємо трохи часу, дощик трішечки вщух, ще підемо, щось подивимось. Олександр Федорович, ще раз дякую, дійсно вразив, чув багато про Попівку. Пам'ятаю наші розмови ще довоєнні, ти казав, я буду робити екопарк, він буде потужний. Я думаю, ну добре, чудово. Ще у нас більше буде звіра в Україні, бо майже все, що тут ми бачимо, це все завезено за кордон.
Ну так, да. Мені навіть страшно питати, скільки це коштує. Ну і, напевно, не треба це знати, щоб люди спокійно спали. Але це все зроблено з великої літери, з душею. І тут тільки за одні гроші, напевно, нічого не вийшло. А так ми маємо, як ви сьогодні бачили, більш ніж 300 оленів було випущено в дику природу. Ну, потужно, друзі, дуже і дуже потужно. На сьогоднішній день Роман сказав, що 100 тисяч гектарів по всій Полтавщині. Друзі, тільки вдумайтесь, 100 тисяч гектарів. 3 господарства. 3 господарства мисливських. І на цих всіх господарствах ну, стільки звіра, скільки є, ну, це дуже потужно. Вчора Олександр Федорович мене запросив гостинно, ми проїхались по угіддях, ввечері на тепловізор подивились, яка щільність копитних. Да? Ну, я вражений. Да. І потім перед тим Олександр Федорович розповів, що все ж таки АЧС зайшла на територію, на жаль, його мисливських господарств. Але, друзі, ну, я не знаю, скільки було кабана. Ну, голів 300, може 500 і бачили. Олені, все що завгодно. Тобто це дійсно наполеглива праця, яка робиться для нас, для всієї України. Я дуже багато чую про те, що нас, мисливців, тих, хто опікується по-справжньому тваринами, весь час звинуватують в тому, що ми вбивці, що ми такі йдемо в ліс, щоб здобути кусок м'яса. Та не йдемо за тим шматком м'яса, друзі. Я приїхав і ви знаєте, я відчув гарну дуже насолоду. Я бачу, що не дивлячись на наш військовий стан, на цю кляту війну, якій, на жаль, поки що немає кінця і краю, все ж таки ми йдемо вперед. Федорович, ну, знімаю капелюха, бо дійсно під час війни, коли бойові дії, спочатку були майже тут, поруч. Да, зараз, слава Богу, що ворог був відкинутий за кордони України. Але все одно це все поруч проходить. І оця тривога, тривожність за те, що може бути, вона присутня. Тобто ми дякуємо ЗСУ за те, що вони дають можливість нам жити, працювати. Дякуємо, Федорович, за те, що ви робите для всієї спільноти України. Бо Роман Ступчук сказав, що це буде і центр по розсіленню всіх диких тварин по всій Україні. Тобто мисливські господарства можуть замовляти, можуть приїхати. Племінна ферма по плямистому оленю, по благородному оленю, по лані європейській. Дуже часто чую питання, яке вам задають, напевно, я його теж хочу задати. А що саме ви від цього відчуваєте? Ну, це, напевно, стан душі. Колись я був ще таким маленьким, і покійний батько мій прививав мені любов до природи, до мисливства. І одного разу, ще малим, дав він мені рушницю, і я добув одного зайця і не знав, що норма добування – 1 заєць. І так вийшло, що ще вискочив другий заєць, я його добув. То батько на мене накричав, сказав, для чого ти стріляв другого зайця, що ти оставиш, як виростеш своїм дітям. Ну от я і вирішив компенсувати того зайця своєю працею. Від цього я маю задоволення духовне. Ну, це стан душі, люблю я це. І моїм девізом є з любов'ю до природи, з повагою до мисливців, до людей. Ну, а так як на сьогоднішній день ми всі знаємо, що полювання у нас, ну, в Полтавській області воно 100% закрито, не проводиться. Ну, декілька полювань відбувалися на Миколаївщині. До речі, нічого поганого немає. Ми навіть один раз були на полюванні, де були присутні всі мисливці були військові. І от вони мені відверто казали, це така насолода. Ми емоційно відпочили, розвантажились. Я все ж таки думаю, що хочеться вірити, що війна скоро закінчиться. Але, не дай Боже, вона буде затягуватися. Ті, від кого залежить
рішення, бути полювання в Україні чи ні, все ж таки придивіться, будь ласка, більш уважніше. Полювання треба відкривати. Може з якимись обмеженнями, але це все робиться для людей. Люди повинні йти в ліс, люди повинні йти відпочивати, набиратись позитивних емоцій. Федорович, ну а ще вам велика подяка. Для хто ще не знає, відкрию секрет, Олександр Федорович, сини стали спортсменами, майстри спорту, 2 сина. Федорович кандидат майстри спорту. Ну, в цьому році я впевнений, що дуже скоро будемо і вітати з майстром спорту. І побудував один із самих надпотужних стендів. Чому кажу один із? Бо ще не закінчена інфраструктура. Коли вона буде завершена, це буде дійсно наш перл в Україні. 9 майданчиків, які діють постійно, по 2 комплекти машинок, фан-шутінг, все що завгодно. Знаю, що там буде і великий спортинг, але трішечки пізніше. Буде, все буде. От ви знаєте, Федорович, скажу так, що таких би нам хазяїв в Україні, як ви, як можна побільше, може ми і жили б краще. Дякую вам. Дякую за запрошення. Дякую, користуючись нагоду телеканалу «Трофей», найкращий трофей канал, і вам особисто. Дякую, Федорович. Пишаюсь нашим знайомством. Те ж саме. Друзі, ну що ж, а ми будемо більш приділяти уваги все ж таки таким заходам, як випуск тварин, як створення екопарків, контактних парків. До речі, ми бачимо, що і погода сьогодні така, що і дощик час від часу пускається, але люди приїздять з дітками, люди йдуть і діточки спілкуються з тваринками, підгодовують. Це вартує того, щоб приїхати і відчути цю насолоду від спілкування з живою природою. Що ж, друзі, на жаль, наша подорож добігає свого завершення. І я скажу відверто, мені дуже сподобалася ця несподівана зустріч з Mitsubishi. Я вже казав, що 25 років тому назад я мав Mitsubishi Pajero Sport, але то була перша генерація, бензинова версія і механічна коробка. Тут все зовсім по-іншому, я це вже вчора розповідав. Сьогодні хочу тільки розказати одне. Машина сьогодні тестувалась на бездоріжжя. Екопарк Попівка. Ми їздили і до вольєрів, і розбитими коліями, і під дощ. Скажу так, що Super Select впорався без жодної проблеми. Mitsubishi ще раз доказав, оффроуд для нього не проблема. Це ультимативний позашляховик з усіма витікаючими з цього відповідями. Рама, блокіровки, все працює бездоганно. Ну що ж, завтра я машину віддаю офіційному дилеру, подякую і дуже сподіваємось, що ми ще зустрінемось не раз в наших пригодах.